Упродовж 4 засідань так званий таємний свідок дає геть різні свідчення. У Південному окружному військовому суді, що в російському Ростові-на-Дону, розглядали справу 25 кримських татар, яких через буцімто причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. У підгрупі Османа Арифметова, Яшара Муєдзінова, Рустема Шейхалієва, Енвіра Аметова та Руслана Сулейманова продовжили допит свідка, який назвався Рамазановим. Він, за словами адвокатів, дає суперечливі свідчення, на викривальні питання не відповідає та не каже, звідки бере інформацію. Захист припускає, що так званий Рамазанов навіть не знає бранців, співпрацює з ФСБ і дає брехливі покази щодо кримських татар, звинувачених у тероризмі. Кажуть, це латиш Костянтин Тумаревич, який живе у Бахчисараї. І хоча голос змінено, а його неможливо побачити, захист та політв'язнів пізнали його за картавою вимовою. На те вопросы, которые бы изобличали его вот именно в сообщении суду и остальным участникам процесса ложную информацию, свидетель, как обычно, отвечая на эти вопросы ответами «не помню», «не знаю», «забыл» и тому подобное. То есть те вопросы, которые касаются объема предъявленного обвинения, именно конкретно тех действий, в которых вот, мы полагаем, что незаконно и необоснованно обвиняются наши подзащитные, у нас свидетель не смог дать аргументированные ответы. В том числе свидетель не может пояснить источник своей осведомленности. В камерах ростовського СІЗО, де тримають бранців, створені фактично умови катівні, повідомляє адвокат Олексій Ладін. При температурі до 37 градусів у приміщеннях тримається нестерпна задуха. Через це бранцям стає зле. Осман Арифметов пояснил мне, что у него постоянно скачет давление, то есть повышается давление от такой непереносимой атмосферы. Он, конечно, пользуется медицинскими препаратами, которые передали ему родственники. Тем не менее, никто из ребят духом не падает, передают всем большой привет и слова благодарности всем тем, кто за них переживает и поддерживает их. Стан 64-річного Зікерії Муратова, ураженого пневмонією, оцінюють як середньої тяжкості. Про це розповіла адвокат Емінія Вамілєва. Окупанти затримали його влітку минулого року в Алушті і через причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі. Адвокат поспілкувалася з начальником медсанчастини Ростовської лікарні. ковід в Муратова не діагностували. Він перебуває у палаті інтенсивної терапії з низькою сатурацією легень. Але динаміку лікування керівництво санчастини називає позитивною. Кажуть, бранець самостійно пересувається палатою та часами дихає через концентратор, а реанімації не потребує. За словами адвоката, окрім лікування пневмонії, триває профілактика інших захворювань. Они также диагностировали и выявили у него наличие гипертонического заболевания, это высокое давление артериальное. Также мы указали на то, что у него имеется ряд хронических заболеваний, связанных с желудочно-кишечным трактом, с опорно-двигательным аппаратом. И, естественно, при наличии высокого давления, будем говорить так, сопутствующее диагностирование и соответствующее лечение очень важно, поскольку при таком уровне сатурации и при таком диагнозе состояние здоровья вызывает большое опасение. Російські окупанти обстріляли позиції українських захисників біля 8 населених пунктів. Неподалік Широкиного, Водяного та Авдіївки били 82-ми мінометами, а в районі Світлодарська, Золотого 4 та Луганського ще й з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. А в районі населеного пункту Майорськ ворог здійснював дистанційне мінування території мінами ПОМ-2. Бойових втрат серед військових Збройних сил України немає. Станом на 7 годину ранку, 4 серпня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовими. На постах спостереження біля межі з окупованим Кримом тренувалися українські десантники. Про це повідомляють у командуванні Об'єднаних сил. Зазначається, що під час навчань відпрацювали посилення позицій підрозділами резерву. Бійці за задумом, діставшись рубежів, знищують живу силу ворога за підтримки артилерії. При цьому військовослужбовці долали складні перешкоди та займали оборону за різних умов місцевості.
Досвід, який отримали військовослужбовці в ході антитерористичної операції та в ході операції Об'єднаних сил, показав, що особиста підготовка кожного військовослужбовця та навченість підрозділу в цілому є запорукою високого рівня бойової готовності та захисту життя побратимів. Кучугури вище людського зросту, нестерпне сморі та рої мух. Жителі окупованої Керчі скаржаться на сміттєві завали на вулицях міста і навіть записали відеозвернення до окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова. Такі краєвиди фільмують керчани з різних районів міста. Непотребом, гілками та відходами з горою завалені сміттєві майданчики. Часами люди втрачають терпець через бездіяльність комунальників та підпалюють сміттєві завали. Кажуть, в занедбаності міста винна підрядна компанія з вивезення сміття «Крим Екоресурси». Та бідкаються, що окупанти перетворили прибережне місто на захаращене звалище. Також бояться розповсюдження небезпечних хвороб. Жужжание мух вы не представляете какое. Как же можно допустить было до этого и как дальше с этим бороться? Нас никто не слышит, понимаете, никто. Что нам делать? Ну так дальше нельзя. Мы боимся коронавируса. Ребята, да придет холера, нам коронавирус сказкой покажется. Он для нас раем будет. А это что делается? Вы посмотрите, по дороге машины ездят и давят уже этот мусор, его складировать некуда. Нью-Йорк стане першим містом США, де в ресторани, спортзали та розважальні заклади пускатимуть тільки вакцинованих від ковід. Правило стосуватиметься і клієнтів, і працівників. Влада мегаполісу стверджує, що це допоможе стримати поширення дельта-штаму коронавірусу. Я оголошую новий підхід під назвою «Ключ до Нью-Йорка». Уявіть собі, вакциновані люди зможуть дозволити собі будь-які розваги, доступні в цьому місті. Згідно з правилом, людина повинна бути щеплена хоча б однією дозою вакцини. При цьому негативний ПЛР-тест не дасть права входу у ці заклади. Для мене це найпростіший шлях. Так ми будемо в безпеці і знову зможемо об'єднатися. З одного боку, мені це не подобається, але думаю, охорона здоров'я суспільства важливіша всього іншого. Якщо хтось хоче вакцинуватися, то у нього є таке право. Також має бути право не вакцинуватися. Людина повинна сама обирати. Я щепилася, але думаю, що не маю права вказувати іншим, вакцинуватися їм чи ні. Правило набуде чинності 16 серпня. За офіційними даними, приблизно 60% жителів Нью-Йорка зробили щеплення хоча б однією дозою вакцини. У цілому, за час пандемії у місті виявили понад 2 мільйони 200 тисяч випадків COVID-19. Померли 54 тисячі людей. Батьківщина небезпечна для життя. Ще троє білоруських спортсменів залишають країну. Тренер з гандболу Константин Яковлєв виїхав до України. Відомо, що він брав активну участь у протестах проти режиму Лукашенка та навіть відсидів 15 діб в ізоляторі за це. Легкоатлети Андрій Кравченко та Яна Максимова залишаться в Німеччині. Кравченка в Білорусі також затримували на одному з протестних маршів. Тоді його заарештували на 10 діб. А білоруська бігунка Христина Тімановська вилетіла з Японії до Австрії. Раніше вона планувала відправитися до Варшави. Уряд Польщі надав їй гуманітарну візу. Однак дипломати змінили її рейс з міркувань безпеки. Тімановська зможе отримати у Польщі політичний притулок. Її чоловік уже виїхав з Білорусі до України. Однак сама Тімановська в інтерв'ю німецькій газеті сказала, що рішення не пов'язане з політикою і в майбутньому хоче повернутися до Білорусі. На самом деле никогда я не вмешивалась в политику, и изначально вся эта ситуация была не о политике, я лишь высказалась только о халатности наших главных тренеров, о том, что они принимают решения по поводу эстафетной команды, не советуюсь с другими спортсменами.
Скандал розгорівся після того, як Тімановська у соцмережах розкритикувала тренерів своєї збірної за те, що вони поставили її на естафету 4 по 400 метрів. До такої дистанції вона не готувалася і на Олімпіаді мала бігти 200 метрів. Згодом спортсменку намагалися силою відправити до Білорусі. Однак на литовищі Токіо вона звернулася за допомогою до поліції та представників Міжнародного олімпійського комітету. Її супроводжували до посольства Польщі. Міжнародний олімпійський комітет готує свій вердикт. Тімановська ж каже, що сподівається продовжити спортивну кар'єру і взяти участь щонайменше у 2 майбутніх олімпіадах. Однак яку країну вона на них представлятиме, поки невідомо. Хоч і повернувся без медалі, все одно чемпіон. З такими словами зустріли учасника Олімпійських ігор в Токіо Лінура Тімірова, його вболівальники та співвітчизники. Разом продовжують спостерігати за змаганнями, які тривають в Японії. Там борці Парвіз Насібов завоював срібло, а Жан Беленюк приніс перше золото в скарбничку збірної України. Парвіза, не дати! Не дати! Стойка! Лінур Тіміров у першій сутичці переміг борця з Узбекистану, а у другій – вірменина. Але вже у третій сутичці поступився суперникові з Японії. У поєдинку за бронзу, попри рівний рахунок, судді віддали перемогу супернику з Китаю, оскільки кількома місяцями раніше запровадили нові правила. Ребята все говорят, мы считаем тебя чемпионом, эта медаль была твоя. Потому что, правила такие, мировой спорт, да, он постоянно любит делать разные там подножки спортсменам, можно так сказать. И буквально 3 месяца назад там были другие правила, по которым бы наша схватка оценилась бы в мою сторону. Ісмет Салієв Лінуру Тімірову як батько. Він його тренує 6 років. Так разом вони вже чверть століття. Ісмет Салієв виховав 3 майстрів спорту міжнародного класу. Каже, наразі результат Лінура Тімірова найкращий. Він у 2012 році брав участь у Лондонській олімпіаді, а цьогоріч гідно представив Україну на іграх у Токіо. Достойно вышел, показал, проявил характер, все. Да, он сделал свои коронные приемы, и не один он прием применил и выиграл титулованных там призеров Олимпийских игр. Там. Вот. На чемпионате мира он ему проигрывал за выход в финал, этому Тажмурату, да. Вот. А в этот раз он ему 5-0 выиграл. Это первая встреча, это было для меня емоціонально для нього підйом. Дружина Лінура Лінара приїхала з Криму, щоб зустріти чоловіка. Вдома чекають 2 дітей. У Криму збиралися всією родиною і, затамувавши подих, дивилися кожний поєдинок Лінура. Смотрели все у нас в доме. Родные, близкие, тети, дяди, братья, сестры. Более 30 человек. Только у нас это в доме. А так в основном по всему Криму. Главное, что было здоровье. Для нас это чемпіон. У сучасній історії кримсько-татарського народу після повернення з депортації результат Лінура Тімірова вважається найкращим. Алімдар Білялов Лінура знає з дитинства. Змалечку Лінур тренувався у Судаку, а Алімдар – у Старому Криму. Тому часто зустрічалися на змаганнях. Лінур Тіміров на сьогоднішній день очень високий уровень показує боротьби. С технической точки зрения, с физики, да, которая у него есть, и профессионализма. Да. Олимпиада прошла. Для нас, для народа, он всегда чемпион и будет им. Всю Олимпиаду, все схватки у него проходили в активной позиции. Он никогда в пассив не уходил. За словами віце-президента Федерації спортивної боротьби Криму Імрана Усіїнова, участь Тімірова в Олімпіаді згуртувала народ та заохотила до спорту. Люди, которые никогда не интересовались борьбой, писали мне: «Имран, где можно посмотреть трансляцию?» Я удивлялся, мол, и ты будешь смотреть борьбу? Действительно, спорт объединяет. Как по мне, у крымских татар началась новая олимпийская эра. Такое яркое выступление на Олимпийских играх – это уже победа. Лінур Тіміров не засмучується і знову готується повернутися на олімпійський килим.
У меня есть желание дальше участвовать на Олимпийских играх следующего цикла, тем более они скоро уже начнутся. Возраст мне как бы еще позволяет, и я готов дальше сражаться и побывать сейчас еще раз на Олимпийских играх в Токио. Оно, как я уже говорил, как наркотик. Хочется вернуться и еще раз забрать эту медаль. Пока есть возможность, почему бы нет? Я смотрю по его настрою, он пока не добьется медали на Олимпийских играх, он, по-моему, уже настроен на следующие Олимпийские игры. Лінур каже, жити в Криму та готуватися до змагань на материковій частині України, відриваючись від родини, дуже проблемно. У меня нет крыши над головой элементарно. Я в Киев приезжаю, и здесь я нахожусь как абы там, друзья, там, тут, тренировка 2-3 дня пробыл, опять сборы, и здесь перекантовался. И, то есть у меня нет крыши над головой. Хотя у меня 2 ребенка, жена, у меня есть семья, которую я люблю и не хочу не расставаться надолго. И, во-первых, я готов даже перебраться сюда полностью в Киев. Лінур Тіміров разом з тренером повертається до Криму. Там на нього чекають родичі, діти та друзі. Каже, після перепочинку готовий почати підготовку до наступних Олімпійських ігор. Мріє привезти до Криму олімпійське золото, його не залишає.